Пасха від Григорія Германа. До свята Великодня програма «Ранок з Україною» відкрили фотовиставку в метро. Це унікальний соціальний проект з рецептами аутентичних пасок з усіх регіонів України. Виявляється, зовсім ні. Виявляється, є дуже цікаві підходи, є дуже цікаві рецепти. Є різні рецептури, навіть тіста, я вже не кажу про прикраси. Проект вирішили робити спільно із київським метрополітеном через те, що якраз у підземці найбільший потік людей. А Київ – це концентрація всього населення України. Київ – це ж величезний котел, куди з'їжджаються найкращі люди з усієї країни. Тут побачить львів'янин рецепт луганської Пасхи, а мешканець Луганська побачить рецепт чернігівського великоднього баранця. Де ще, як не в Києві, як не в метро. Сам ведучий презентував власноруч приготовані Пасхи просто у метрополітені та пригостив усіх присутніх.